Друзі, всім привіт! Проблема постановки на військовий облік жінок, вона нікуди не поділася, не розсмокталася. Ця історія має продовження. І сьогодні я хочу продовжити цю тему. Коротко нагадаю, що я записував кілька відеоблогів, присвячених проблематиці військового обліку жінок, тому що я солідаризувався з тими чоловіками, яким соромно за поведінку вищої політичної влади. Чоловіки, які знаходяться на чолі держави, використовують жінок як витратний матеріал. Так вони вважають, вони підвищують обороноздатність країни. Замість того, щоб самим піднімати, там, підвищувати бойовий дух, тренувати тіло, вони вирішили заховатися за спинами жінок. Ну, безперечно, мені стало соромно. Я кілька відеоблогів з цієї проблеми написав. Народ бурхливо відреагував на цей наказ Міністерства оборони. Була створена ініціативна група, яка ініціювала електронну петицію, звернення до президента, ви пам'ятаєте. Петиція дуже швидко набрала необхідну кількість голосів. Президент України оперативно, надивно відреагував і запевнив нас, що цей перелік буде суттєво переглянутий у бік скорочення, не буде оцих принижуючих медичних оглядів, і все нормалізується, не буде штрафних санкцій і так далі. Але як ситуація виглядає насправді? В реаліях про це мені розказала одна викладачка музики, педагог. Ну і тут я не можу, звичайно, в цій точці не відреагувати на поведінку держави. У нас знову педагоги на передовій. Значить, вакцинувати першими неперевіреними вакцинами – це педагоги. На військовий облік – педагоги. На фронт теж першими підуть вчителі і педагоги. Це ставлення нашої держави до освіти таке у нас. От. Ну, як, коротше кажучи, спрацювала петиція? Як це все тепер переглянулося? Військомати не заспокоїлися, і Міністерство оборони. Наказ виконується. Мені невідомий точний достаменний перелік там працюючих, які необхідно стати на облік, чи відносяться туди фотографи, кухарі, перукарки і так далі, я не знаю. Але от почали з викладачів. Приходить лист розпорядження з військомату на керівника закладу. Школа, музучилище, ще там щось, педучилище. І цим листом викликаються всі працівники і їм повідомляються, цим жінкам, що їм потрібно з'явитися у військомат на медичну комісію. Вони приходять на медичну комісію, комісії там не відбувається, голова цієї комісії вручає перелік фахівців, яких потрібно провести в закладах охорони здоров'я цивільного типу. В поліклініках, там, ЦПМСД, в консультаційних цих центрах нових, консультаційно-діагностичних центрах. Ось ця вчителька бере цей перелік і йде, в поліклініку. Там вона куди? До сімейного лікаря, до терапевта. Терапевт дає перелік, направлення. Я не знаю, чи вони проходять через НСЗУ. Ці направлення до окуліста, там, чи до хірурга, чи до гінеколога, вони безкоштовні. Але нарколог і психіатр взяли гроші. Я не пам'ятаю, хто 60 гривень, а 120 гривень, але такі суми. 60 гривень і 120 гривень заплатила вчителька за проходження цього медогляду. Це, щоб ми розуміли взагалі цю ситуацію. Але це ще не все. Значить, на це все людина вже витратила 4 дні для того, щоб пройти всіх цих спеціалістів. 4 власних дні вона витратила для проходження медкомісії. Причому я хочу сказати, що це дуже дивна річ, тому що от у мене дружина теж військово зобов'язана, як лікарка. Але я не пам'ятаю, що вона проходила якісь там медогляди, якісь там були речі, якісь незручності, неприємності. Але педагоги у нас на окремому рахунку, на особливому рахунку, їм треба це все пройти. І от вона прийшла на п'ятий день з цими всіма там документами, і вже ця медична комісія розглядає заключення цивільних фахівців, і там якісь приймає рішення, ставити на облік, не ставити в пістолетні війська, чи в артилерію, чи куди там їх, чи в тили, відправити, це таке. Ну і, звичайно, ця вчителька не витримала і поцікавилася, задала таке іронічне запитання. Скажіть, будь ласка, а для чого в армії, на фронті я буду потрібна як музикант? Там сопілка, там, чи скрипка, там, і таке інше. Вони потиснули плечима і сказали, ви знаєте, напевно, ви будете грати на похоронах. Такий чорний гумор медиків. Що від медиків, як би чекати? Це все таке.
От. Чим я хочу закінчити? Розумієте, в чому проблема нашого суспільства? Проблема полягає в тому, що у нас військові розпорядження і взагалі нас якось не врахували, що президент країни і взагалі представник вищої політичної влади, він вирішує питання війни і миру. Для того, щоб він міг це вирішувати, він хоча б повинен відслужити в армії. Відслужити в армії або контрактником, або добровольцем, тобто в рамках строкової служби. От у нас зараз намагаються переводити на контрактну службу, переходити, відмовлятися від строкової служби після інциденту в Дніпрі на заводі «Південмаш», про що я запишу окремий блог. Я думаю, що прямо сьогодні після цього, щоб не змішувати ці проблеми, а вони взаємопов'язані. Так от у нас президент країни, який сам ухилявся від служби в армії, ви вдумайтеся, він не просто не служив, він ще й ухилявся від служби в армії, підписує накази, яким зобов'язує жінок ставати на військовий облік. Це взагалі як? Це про що? Де, в якій країні ми живемо, коли ми допустили до таких речей? І оця людина витратила 5 днів для того, щоб їй сказали, що вона буде грати на похоронах. В цьому якби суть оцеї мобілізації жіночої. Ну далі вже просто нікуди, я не знаю вже, що говорити, кому казати і так далі. Тобто все продовжується, історія має продовження. Головне її почати. В нашій країні головне почати. Видати наказ, а там тихо, тихою сапою всіх підгортати потихеньку, почати з педагогів. Я думаю, що цей перелік вони на ходу будуть продовжувати і розширювати, так як вони розширюють перелік про відсторонення осіб, які не пройшли оцю вакцинацію, нібито яка захищає там від чогось. Ну от така ситуація у нас складається зараз з історією про військовий облік. Дякую всім за увагу. До наступної зустрічі. Наступний відеоблог, я його запишу сьогодні, буде присвячений трагічним подіям на заводі «Південмаш» з Артемом Рябчуком, який розстріляв 5 співслуживців. І це має абсолютне відношення до строкової служби, до армії, до мобілізації і до обороноздатності країни. На все добре, до наступної зустрічі.